На Куликовому полі відкрився пункт обігріву. Він призначений для всіх, кому необхідна допомога, але особливим попитом користується серед безхатченків. Цьогоріч волонтери придбали автомобіль для їхнього перевезення. В наметі годують, пригощають гарячим чаєм та надають медичну допомогу. Раз на тиждень там чергуватиме амбулаторія на колесах. Медики перевірятимуть наявність туберкульозу в безхатченків. Палатка рассчитана на 180 до максимум 200 человек. Она обогревается полностью электроприборами. Также в пункте будет дежурить скорая помощь, наша уже помощь. Волонтеры будут, медперсонал. Будет минус 15-20 в ближайшее время. Это, конечно, очень опасно для людей, которые не имеют крышу над головой. Мы заблаговременно его открываем. Вы понимаете, что большое количество технических вопросов может быть. Большое количество людей не знают еще об этом. Торік до пункту обігріву звернулися майже 6 тисяч людей. Частину з них перенаправили в центр допомоги безхатченкам. 14 людей госпіталізували з відкритою формою туберкульозу. Одеситів просять не бути байдужими. Якщо на вулиці ви знайдете замерзлу людину, можете телефонувати за номером, який бачите на своїх екранах.